Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити ось таку брошку патріотичних кольорів. Для цього вам знадобляться бісеринки жовто-синіх кольорів. Може вам знадобляться кабушони. Все буде залежати від вашої фантазії. Також вам знадобляться нитки, голка для бисеру, фетр, та застібка. Можна ще використати ось такі стразові ланцюжки. Беремо шаблон сердечка та обкреслюємо на фетрі. І вирізаємо. Спочатку ми пришиємо з вами по контуру ланцюжок зі стразами жовтого кольору. Далі продовжуємо пришивати ланцюжок з синіми стразами. І далі заповнюєте згідно вашої фантазії. Я хочу приклеїти спочатку кабушони. І далі буду заповнювати бісером. Пришиваємо бісер в хаотичному порядку.
тепер будемо заповнювати, пришивати бісеринки синього кольору. Також пришиваємо хаотично. Після того, як ми пришили весь бісер, ми беремо шаблон, беремо картон, обводимо наш шаблончик. По краях зменшуємо на 2 мм. Та вирізаємо. І приклеюємо. Тепер беремо шкіру, але у мене не було шкіри, я знайшла дермантин. Обводимо і вирізаємо. І приклеюємо. Після цього края будемо обшивати бісером. Ховаємо вузлик усередину. Набираємо бісеринку. Проколюємо через 2 основи.
і пропускаємо через бісеринку. Знову набираємо бісеринку, проколюємо через дві основи. І пропускаємо через бісеринку. І ось так будемо обшивати по краю. Так само обшиваємо з внутрішнього краю. Ось наша брошка готова. Бажаю вам творчих успіхів та натхнення! До зустрічі!